У Краснодарському краї безпілотний літальний апарат завдав удару по штабу за горизонтної радіолокаційної станції раннього виявлення Ворон ДМ. На фотографіях видно дві пошкоджені будівлі на території військової частини 41003, де розташований 818-й окремий радіотехнічний центр. За попередніми даними, удар був здійснений вранці 23 травня 2024 року. Для розуміння важливості цієї станції, вона забезпечує виявлення об'єктів на відстані до 6 тисяч кілометрів по горизонту і до 7 тисяч кілометрів за висотою, одночасно супроводжуючи до 500 цілей. Ця ціль була вкрай важливою та легітимною. Дякую за перегляд, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Станьте спонсором цього каналу, посилання в описі до відео. Слава Україні!